шановні, я голова обласного середку партії «Громадський рух «Народний контроль» Стегній Роман Миколайович. Вчора відбулася подія, яка дуже здивувала мене і зацікавила. В Полтавському сільському суді районному відбулось засідання по позовній заяві Тетяни Максимівни Жабо, яка хоче відновитися на своєму трудовому місці. Вона працювала головним лікарем. Все було б нічого, всі люди пишуть позовні заяви, кого звільняють, хто відновлюється на своєму посадовому, на своїй посаді. Але Тетяна Максимівна мене зацікавила тим, що в минулому році, в травні місяці, в неї на комісії, під головуванням якої було, видано посвідчення інваліда такому собі громадянину Потатію. Все б нічого, все б відбувалося як звично, але ж учора під головуванням Потатія відбулось засідання по Тетяні Максимівні Жабо, по її позовній заяві. Дуже зацікавилася, якщо людина гідна, Потатій би відмовився від цього, але він, супереч здоровому глузду, супереч навіть своїм принципам, провів це засідання дивним чином. Всі клопотання, які подавала Жабо Тетяна Максимівна і її представник, він задовольняв, а ті, що клопотання, які подавали представники облради і департаменту охорони здоров'я при ОДА, всі відхилялися. Навіть це такий факт, що було клопотання про перенесення засідання суду, було відхилено, хоча було надано лікарняний листок, але суддя на це не звернув уваги. Це дуже цікавий факт, який нас дуже зацікавив. До побачення.